научно пресс-конференцию о вовлечении молодежи в общественную деятельность. Сегодня наши спикеры Екатерина Мутазаки, директор Харьковского регионального института госуправления президентом Украины, Алиса Азовня, активистка Харьковского регионального института госуправления президентом Украины, и Каролина Кингинова, пресс-секретарь организации «Информатики контроль ДИЕ». Здравствуйте. Здравствуйте. Пожалуйста, передаю вам слово. Да. Подробнее расскажите о ваших целях, задачах. Доброго дня. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про результати тренінгів, які відбувалися в місті Суми. Від Віктора Бобаренка, експерта з аналізу бюджетів та лобіювання. Протягом 3 місяців молодь навчалася, як писати грантові проекти, досліджувати бюджети, досліджувати найпоширеніші корупційні схеми, як правильно будувати свою команду. Я вам хочу розповісти про таке дослідження бюджету та декілька прикладів, як студенти вишів можуть розкрити корупційні схеми в своїх навчальних закладах. Так, наприклад, найпоширенішу корупційну схему є ІЖБ – це індивідуальне житлове будівництво. Будь-хто з громадян може прийти та написати заяву, що мені набридла квартира, я хочу будуватися, будувати там своє житло, мені потрібна земельна ділянка. Тільки, звичайно, йому ніхто не дасть, тому що вже ця ділянка, яка могла бути йому відведена, вже вона оформлена там на брата, свата, кума якогось з чиновників, і земельної ділянки немає. Потім ця земельна ділянка продається, в залежності вона коштує від 5 до 50 тисяч доларів, в залежності, де вона знаходиться, яке її розміщення. І все, потім чиновник може відстоювати права громадянина, тому що як це йому надали земельну ділянку, а вона була. Також є така корупційна схема, там люди створюють громадську організацію. Громадська організація, наприклад, буде займатися, навчати дітей малювати. Це, наприклад, художники, так? Заявляють, що хочуть навчати. Для цього їм потрібна велика та просторна будівля, яка знаходиться в центрі міста, і, так скажімо, старовинна вона, і бажано дореволюційної побудови. Звісно, так скажімо, ці депутати молодці, вони хочуть навчати дітей, але ті, хто заперечують цьому, ми говоримо, що вони погані. А робиться це просто, навіть так банально. Через півроку в цій будівлі відкривається ресторан, вони зробили там ремонт і все. Але щоб, так скажімо, все було, як сказано, що це більш художнє, там будуть натюрморти висіти біля столів. Також ці оборудки складають дуже багато коштів, це вичисляється в мільйонах, чим більше місто, а тим, звичайно, більші схеми і більші кошти. Також, наприклад, в одному з сумських вузів студенти, зробивши інформаційний запит, вони побачили, що виділяються кошти на туалетний папір та мило. Але, звичайно, цього не було. І виходить, що також гроші виділяються, але гроші не доходять куди потрібно. Так що будь-хто може зробити інформаційний запит, наприклад, на любу державну структуру, наприклад, на свій вуз, якщо це молодь, і побачити, куди виділяються кошти. Якщо на це гроші виділяються, а цього немає, то це вже звичайне відмивання грошей. Звичайно, грошей, які платять студенти. Такі тренінги потрібні для того, щоб розвивати молодь, і вона мала змогу і знала, як контролювати свої кошти. І молодь може познайомитися з методами боротьби з корупцією на таких тренінгах та основними схемами від практиків. Дякую. Дякую. Аліса Заруня, будь ласка, вам слово. Да. Я хочу рассказать тоже о тренинге, который прошел. У нас была еще тема по составлению грантовой заявки. Хочу вам сказать, что составить грант – это не такая уж сложная наука, как это может показаться на первый взгляд. Даже не профессионалы этим могут заниматься, занимаются эти молодые люди, абсолютно и студенты, и вообще разных возрастов люди.
Существуют грантовые фонды, которые выделяют средства для получения конкретной, для достижения, извините, конкретной цели. Вот. Источником этих средств являются два фонда, можно их объединить как в две категории или группы. Это государственные организации и частные фонды. Для получения средств необходима хорошая идея и аргумент, потому что без аргумента, естественно, никто денег не даст, можно так сказать. Потом, если прийти и сказать, что мне нужны просто деньги, нужно, естественно, никто не даст денег. Вот. Также еще, чтобы была хорошая грантовая заявка, нужно творческий подход, вот, креатив, широкий кругозор. Вот, на тренинге у меня была возможность написать грантовую заявку. С моей командой мы написали очень интересную такую заявку на объединение молодежи, студентов сходу Востока и заходу Запада. Потому что существует такой стереотип, что как-то есть какое-то определенное разделение между молодежью и вообще в Украине, между левобережной Украиной и правобережной Украиной. Мы хотели, чтобы отправили наших студентов и студентов из СУМ по Западной Украине, во Львов, показать им традиции, культуру, творчество, показать архитектуру. То же самое можно было и сделать и наоборот, то есть показать в Западной Украине нашу Харьков, Сумы. В общем, еще раз повторяю, что составить грантовую заявку – это, как мне показалось сначала, это что-то такое вау-вау-вау, это только ученые этим занимаются. На самом деле заниматься этим могут все, без исключения. Спасибо за внимание. И, пожалуйста, Каролина. Одним из тренингов Виктора Анатольевича был тренинг по коммуникациям. Вообще, чем меня заинтересовал этот тренинг, тем, что не особо было понятно, о чем будет идти речь на протяжении двух дней, поэтому я собралась и поехала. И я абсолютно не пожалела об этом, поскольку тренинг был настолько практичным, что потом эти знания практически, как правило, если посещает студент какие-либо лекции, то из этих знаний только 5% мы усваиваем. Здесь же усвоилось около 90%, я до сих пор вспоминаю все эти цитаты, мне очень хорошо осела в голове вся информация, потому что она очень была сильно хорошо привязана к практической деятельности. О чем же был тренинг? В первую очередь о том, как коммуницировать студентам с администрацией вуза. И Виктор Анатольевич сделал акцент на том, что вся коммуникация базируется на том, какая сильная команда студсамоуправлений в университете. И в целом весь тренинг был посвящен тому, как именно собрать эту команду и как этой команде хорошо коммуницировать между другими студсамоуправлениями, с администрацией вузов и города. Поэтому самые ценные знания, которые мы приобрели, это мы вывели группами на основе практического анализа, какие должны быть члены в команде, пришли к выводу, что первое, это, естественно, у команды должен быть лидер, у команды должен быть аналитик, в команде должен быть секретарь, должен быть менеджер, который ведет все непосредственно дела, должен быть хороший исполнитель, причем желательно, чтобы он был и не один, и должен быть коммуникатор внешний и внутренний, человек, который будет держать команду изнутри и который будет находить связи с другими людьми вокруг. Очень было интересно также, когда Виктор Анатольевич нам предоставил кейс, и мы потом в этих же командах соревновались, как соревновались между командами, и старались решить этот кейс, который был где-то около часа он длился. И суть этого кейса была в том, что есть город и есть два поселка, и у них есть конфликт интересов. И нам нужно было самостоятельно решить это задание. Было очень интересно и очень практично, очень жизненно мы вывели для себя много полезных выводов, что быть командой – это очень важно, и это действительно тот навык, который потом в дальнейшем нам поможет как членам студсамоуправлений, как членам, как активистам, как членам общественных организаций. Спасибо большое.
по-вашему, зачем в принципе студентам учиться писать заявки, и что они могут в результате там, этого процесса получить? Угу. Потому что, как мне кажется, есть базовое непонимание большинством молодых людей того, что их идеи могут быть поддержаны. Вот, что вы думаете? Угу. Ну, написание грантовых заявок, вообще, на самом деле, как бы, довольно-таки сложно оценить, насколько студенты вообще сейчас у нас обознаны по этому вопросу, потому что, ну, в большей части, как, знаете, как говорил тоже Виктор Анатольевич, что 85% людей вообще в целом, это люди, которые текут, ну, идут по течению, живут по течению, то есть они, им не интересно, что происходит в жизни, не интересно там вообще, что происходит вокруг, и 7% там это люди там, которым там низшие, скажем так, низшие слои общества, и 7% активистов. То есть вот из этих 7% как раз и появляются люди, которым интересны, могут быть интересны вот эти грантовые заявки. Но тоже, опять-таки, если у человека есть внутри какая-то энергия, он чувствует в себе, что он может что-то больше, чем просто учиться, чем просто ходить на пары, это не означает, что он сможет написать тут же грантовую заявку, потому что у него, опять-таки, не могут быть, не быть элементарных знаний в этой сфере, элементарной поддержки, навыков, ну, то есть какой-то теории, базиса, как это все делать. Естественно. Что вам интересно было бы развить? На какой проект получить? Ну, лично мне, например, интересно. Сейчас в нашем, я являюсь студенткой Харьковского национального медицинского университета, и сейчас наше студсамоуправление переходит на статус общественной организации. Вот, это одно из первых студсамоуправлений вообще в городе и в Украине, которое будет с таким статусом. Ну, естественно, мы это делаем только с единой целью, чтобы потом затем писать грантовые заявки. Естественно, у нас уже есть проекты, которые мы хотим затем перевести в подгранты. И вот в первую очередь я, как глава сектора по работе с иностранными студентами, переживаю за иностранных студентов нашего университета. Вот. И вот прямо сейчас у нас, например, проходит в университете ярмарка культур, когда студенты-иностранцы показывают, какие вот у них есть культуры, там, элементы культур, всякие там еда, различные танцы, там, какие-то традиции, обычаи. Ну, естественно, иностранцам там, других вузов тоже было бы это интересно. Но, опять-таки, для этого нужно финансирование, потому что они не все могут обеспечить самостоятельно своими финансами, и университет тоже не будет нас поддерживать. Вот. Но, возможно, кому-то это будет интересно, и кто-то выделит на это деньги. Так, наприклад, я хочу написати проект, що, так як у нас Інститут державного управління, щоб у нас була можливість проводити тренінги, більш запрошувати спікерів, які більш пізнані, так скажімо, на практиці в державному управлінні, і щоб їх запрошувати до нас і нашим студентам читати лекції, тренінги щодо державного управління, місцевого самоврядування, все, що стосується, так скажімо, цієї діяльності як державного службовця. Щоб і саме практики це викладали, які вже, скажімо, і працювали, і мають такий якийсь статус, наприклад, як Віктор Анатолійович, він депутат Сумської так, міської ради, і також він викладає тренінги. Так, він викладає тренінги, тому що він уже має практику, так, наприклад, з аналізу бюджету. Так що я б хотіла написати грантову заявку, щоб більш таких спікерів у нас в інституті проводити такі тренінги. Я би хотіла б теж взяти іменно для наших студентів моєго вузу. Хотела бы сделать такую тоже поездку в Верховную Раду, так как мы все учимся на госслужащих людей, вот, в Верховную Раду, в кабинет министров, потому что я считаю, что это интересно, и каждому студенту это, ну, будет интересно, потому что, ну, не знаю даже, как это объяснить. Ну, я буду до чего стремиться, да, например. Да, да, конечно, да. Это уточнение, девочки, если позволите, может быть, вы знаете статистику о том, сколько студентов участвовали в тренингах с августа? Взагалі приймали участь студенти з Харківської області. Ну, Харківська і Сумська область. Це на тренінгах в містах Сумах були. Тільки, наприклад, ну, вони мали можливість поїхати. Приймали, наприклад, я знаю точно, з нашого інституту їздило, наприклад, 10 чоловік.
І взагалі чисельність з Харкова була, наприклад, я була на тренінзі, там, де аналіз бюджету був, ну, з Харкова нас було чоловік 10, мабуть. І також ще ось дівчата їздили на тренінг, також ще була більша можливість. Просто в кожен раз, так скажімо, обмежена кількість місць була. І все. Вот вы стали говорить о том, что хорошо бы поехать в Прагу, да, попрактиковаться, встретиться. У меня в связи с этим такой вопрос возник. Верховная Рада, в том числе государственная база. Может быть, больше государство должно заботиться в том числе о том, чтобы студенты попадали в госструктуры и набирались опыта? Сейчас речь идет о том, чтобы финансирование появлялось из фондов других государств. Да? Ну, что вы думаете про это? Я думаю, что если должен быть как-то, я даже не знаю, если держава за ней занимается, какое-то тому... между студентами и государством, потому что если государство будет финансировать эти поездки и без желания студентов, никто же туда не поедет, по сути. Вот. Поэтому должно быть какое-то, ну, не знаю, взаимодействие, должна быть реклама какая-то для этих поездок хорошая. Я не знаю, ну, можно же гранты писать, как я же сказала, это же два фонда, на частные организации и на государственные организации. То есть если показать, что это действительно надо, а это действительно надо, то я думаю, выделятся деньги хорошие. А как дело обстоит вот с, говорите, государственными фондами? Получается, есть украинские государственные фонды, которые выделяют средства на это? Или хотя бы просто украинские фонды? Есть самоорганизації, які виділяють. Більшість – це громадські організації. Але також громадські організації і спонсоруються, так скажімо, фондами з інших країн, які дають можливість. Якщо хтось цього не робить, чому не може зробити це громадська організація, просто якийсь активіст, звичайний громадянин, щоб показати, наприклад, людям, наприклад, ту ж саму Верховну Раду, ту ж саму Кабінет міністрів і інші державні апарати. Якщо це немає, так скажімо, коштів від держави, саме щоб безоплатно це все було, те, що ми вам даємо можливість, ви заходьте сюди, там такий-то час, так? А за свій кошт їдьте. Наприклад, можливо, хтось хоче, але в них немає коштів поїхати. А якщо дається, ну, безкоштовна поїздка, якщо можна це зробити, то чому б ні? Головне, щоб вас там впустили. Ні, ну це, звичайно, це все буде домовлятися, це все буде згоджуватися. Все буде згоджено, звичайно, це все згоджується, все це там вирішуються ці питання, коли, як, що можна, скільки там людей, а чи вийде, чи не вийде. А потім вже, звичайно, набираються люди і вони везуться, там студенти, молодь, і вони їх везуть в Київ і показують. Це все. На вашу думку, попри за все, ініціативи потребують підтримки? Ну, я вже запитав, що ви хочете, а взагалі в студентстві, чи є якісь найважливіші ідеї, які треба підтримати? Ви маєте на увазі Харківщину чи взагалі? Зараз можна про Харківщину, якщо ми в Харкові. Хоча давайте, якщо є що сказати про загальні, там, загальноукраїнські. Ну, наприклад, якщо загальноукраїнські тенденції, то у більшості обласних центрах, наприклад, є така проблема, як активізація молоді. Тобто молодь є пасивною сама по собі, і вона є пасивною внаслідок того, що немає місць, де проявляти свою ініціативність, свої проекти, показувати, приносити і втілювати їх у життя. Щодо Харківщини, наприклад, тут навпаки гіперфункція ця, тому що є багато місць, де студенти можуть реалізувати свої проекти, але тут більше, я б сказала, більш проблема в проінформованості студентів. Тобто всі ресурси є, студенти просто про це не знають. У Харкові саме більше треба робити акцент на те, щоб
підтягувалися комунікації. Тобто студенти більш були обізнані про те, що є така можливість взяти участь, написати свій проєкт, отримати грант такого плану. Тобто, можливо, треба подаватися на фінансування проєкту, який буде розповсюджувати інформацію про те, що можна отримати. Так, потрібно, ну, так сказала Кароліна, потрібне інформування студентів, потрібно в університетах проводити якісь лекції щодо ваших можливостей. Наприклад, у нас у п'ятницю, не в п'ятницю, вчора, у нас в інституті Ярослав Ланецький проводив тренінг щодо місцевого студентського самоврядування. Наприклад, студенти у нас багато чого не знали, на що вони мають право. Так само студентське самоврядування, яке в нас зараз діє, воно не виконує свої функції і, так скажімо, майбутнім студентам, вірніше вже, які мають можливість стати, так скажімо, членом студентського самоврядування, саме вже, так скажімо, на законних основаннях, да? І що, на що вони мають право? І навіть як студенти, на що вони зараз мають право? Так, скажімо, згідно з законом України, так, який вийшов новий, про вищу освіту. Наприклад, перший курс, він не знав, що у них повинно бути, якщо я не помиляюсь, 8 дисциплін за семестр. Вони цього не знали. Вони навіть самі вони не захотіли прочитати, що вийшов новий закон і на що вони мають можливість. Вони не знають, як відстоювати, там, скажімо, свої права як студента. Це ж добре, якщо сам вуз діє в рамках закону. Так, от 8 предметів, все, не більше, тому що так потрібно, так прописано в законі. А якщо якийсь вуз зробить щось більше, а студенти цього, наприклад, не знають, так? Все. А потрібно їх інформувати, навіть в самих вузах. Потрібно, щоб була інформаційна така політика, на що вони мають права. А в більшості вузах цього не проводиться. Просто немає цього. А як, в принципі, ви бачите, чи наскільки велике, в принципі, бажання студентів займатися самоврядуванням в своєму університеті? Ну, от я бачу вас. А чи багато таких, як ви? Я вважаю, що більшість зростає. Постійно зростається з кожним роком. За кожним роком, тому що є робота. Ми працюємо, ми показуємо свої результати. А вони вже дивляться на нас і а як ви це робите? Ми починаємо їм розповідати, що ми починали там так. І там, наприклад, ми спочатку не знали, як це робити, але ми запитали там якогось викладача, нам розповіли, і ми потім вже там шукали можливу інформацію вже самі. І там ми побували на тренінгах, ось у вас є можливість, ось, будь ласка, вам посилання в інтернеті, заповняйте, будь ласка, форми. І вони вже більше бачать, що вони можуть щось зробити, вони можуть цікаво провести час, але також вони будуть щось знати. Ще запитання, дивіться, ви всі студентки, так? І час, коли ви перестанете їм бути, станете вже професіоналами, працювати за своєю спеціальністю, ну, тобто інше життя припочнеться після вузова. Ви ж розумієте, що цей процес він має продовжуватися. Як саме? От я не зовсім розумію, ви йдете, а хто з'явиться на ми готуємо місці? Людей, які будуть на наших місцях, які будуть активними. Ну, звичайно, я, наприклад, вже четвертий курс. Я там, наприклад, вже. Там є третій курс, так, який за нами, є другий, є перший курс, який приходить. От ми бачимо, що є люди, там, студенти, які мають якісь ідеї, в яких енергія прямо, не знаю, вони палають якимось бажанням щось зробити. І, звичайно, ми їх, так скажімо, інструктуємо, що ви можете зробити, які у вас є можливості в рамках інституту, за рамками інституту. І все. Останнє тоді від мене стосовно профспілок. Яку роль вони взагалі зараз відіграють? Тому що ми всі розуміємо, що це такі сумнівна якась структура, це провокативна. Що зараз з ними відбувається і, можливо, мають виникнути якісь інші інституції, які можуть взяти? Іншими може бути тільки студентське самоврядування.
всі так зараз активно обговорюють роль профспілок у діяльності самоврядування, ну, взагалі студентського активного життя. Але що я можу сказати? Взагалі чіткого немає розподілення, що має робити студентське самоврядування і що має робити профспілка. Ну, наприклад, у нашому університеті це точно. Тобто, так, є закон, який регулює діяльність профспілок, і є закон про вищу освіту, де чітко прописано, як регулюється діяльність студентського самоврядування. Але на практиці їх функції, вони суміжні або дублюються. І тут вже на місцях треба розбиратися, що саме буде робити профспілка і що саме буде робити студентське самоврядування. Чи потрібна профспілка або вже студентське самоврядування. Наприклад, у нас студентське самоврядування, воно завдяки закону, який нову вийшов, воно зараз у нас починає набирати обертів. Більш прав є, більш можливостей є і починаємо більш активно працювати. Але це не означає, наприклад, що профспілки вони взагалі не діяльні, бо, наприклад, є яскравий зразок, як добре працює профспілка. Це Запоріжжя, де профспілкова організація працює дуже ефективно, і вона повністю заміщує функції студентського самоврядування, і там його в принципі немає. Так, в них немає, але ж ви бачите, в них став вибір на профспілку студентську, так, профспілку. У нас, так скажімо, більше в інститутах, в університетах, академіях стає більш на місцеве самоврядування. Ну, дивлячись, якщо щось профспілка робить, то чому б ні? Хай робить. Але якщо вона, так скажімо, тільки числиться, тільки виділяються кошти, а вона нічого не робить, навіщо? Якщо є студенти, які мають можливість щось зробити. Тобто важливо, щоб вона була повноцінним інструментом, а не так, просто який буде для галочки. Так. Якщо запитань немає, дякую вам і вдачі. Дякуємо. Дякую.